Сьогодні у нас День Конституції. Хочу звернути вашу увагу на те, що війна не закінчилася, і дуже наша допомога посильна, потрібна нашим Збройним силам. До чого вас закликаю? Долучатися до кожного можливого збору. І зараз, як мінімум 70, а то 80% чистого доходу ми всі повинні віддавати на армію. Але не всі так роблять, і тому війна до сих пір продовжується, і русні ще дуже багато. Корисні посилання на збори, фонди, яким ми довіряємо, знаходяться у нас в описі. І також хочу звернути вашу увагу на те, щоб ви допомогли у наборі підписів на сайті петиції до присвоєння звання Герою України посмертно військовослужбовцю Національної гвардії України Мельнику Руслану Миколайовичу, який загинув в Білогорівці Луганської області 13 лютого 2023 року. До кінця петиції залишилось там буквально считані дні, тому дуже прошу вас звернути на це увагу і долучитися до підпису. Нічого важкого там немає, я сам, звісно, це зробив і підписався не тільки під цією петицією, там у вкладці на сайті з петиціями є дуже багато, на жаль, померлих наших героїв. Посилання на петицію я залишу в описі. Будь ласка, прошу вас, не залишайтесь осторонь. Ну, давай. 50 центів? Так же? Да? Ну, що це таке? Ну, 50 центів. Так підожди, це що, євроценти чи що то є? Ну, навірно. Та це ж... Ну, це... А, центи написано. Да, це... А, це що, в машині було? Чи? Угу. Ну, а це ілі стерлінг. Так якщо ти 50 євроцент... Євроцент, йоптать! Не. Це ж бабки, ну, у тебе ж їх ніхто не прийме. Чи як там, можеш вету відбілити там в ультразвук на 50 центів євро. Ну, і ось щось я не пойму, це... 10 євро теж центів. Ти не маєш центів? Он, євро. А може це польські, ні? Злоті? Гроз... Ні, це не злоті. Ілі стерлінг. Понял? Може ну, бути ну, тут... копійки стерлінгів, як вони там? Ну, фунти стерлінги, а там... Ну, а то знаєш, як? Не знаю. Ну, плюс це, ну і наші. Дякуючи русні, я не був ще в Великобританії, хоча дуже хотілося. Так, ну це наші, а які тут роки, бо наші то... 92-го року наші теж, що вони дорогі. Там якісь відмінності, коротше, треба їх відмінити. О, 4-й. Це свіжак. 2020-го року. Ну, це свіжак. 10 копійок. Надо цей, надо їх почистити, і може буде діло. А там ще під поліком, знаєш, скільки всього валяється? Ну це я достав те, що достав. Ну, то якщо доживемо, можеш, коли до того ремонту. Так, що у нас? Сьогодні у нас знову, як же ж там? Як я хотів так красиво сказати, ну, не, ну, погано, але красиво. Коротше, що у нас? Не вистачало у нас крюка буксирувального такого. Найшли, на розборці купили. Ну, не оригінальний, я так розумію, але тим не менш ціна оце і оте 1000 гривень. Коли в інтернеті на розборках правлять за це тільки 2,5 і 3 і все інше. Різьба у нас спередня нормальна, це ми хочемо потім назад прикрутимо її, щоб було і ззаду, якщо що, якщо застряну, чи ще для чогось, чи може когось тянуть, бо немає ззаду, дуже погано там. Чіплять щось, до речі, і покажу, напевно, поки Юра там займається, знімає акумулятори. Що ні? Я не акумулятор. Проводок? Ага. Так, ну, ззаду тут бачите, яка тут тоненька оця балочка, а тут оця товстенька. На оці отвори, на два точно сходиться, розсверлими, товщі болти поставимо, повинно бути діло, як то кажуть. Ну, а там вже подивимося, бо це, як я був застряв, один раз тягнули, погнули, тут, ну, коротше... Наробили справ. Взагалі у нас то відео по комбайну. План мінімум вигнати його і відкинути наклонку, щоб зняти зашиву барабана. Це Юра зараз вертає мою ту хімію провода на тахограф, що йшла помимо маси, бо так поговорили хлопці знайомі. Чоловіки, у кого є такі намарки і подібні, сказали, не займайтесь хернею, якщо воно працює, то воно працює, маса повинна відмикати все повністю. Ми-то, в принципі, це розуміємо, але ну, були сумніви, так би мовити. Ну, повернулись назад, що якщо маса вимкнена, то воно вимкнене все, так би мовити. А не тільки. А що там в салоні? Ти що, блядь, не мог убрати, чи що?
Так а що там кабздец? Ну так побирай. Дай, валяється все. Не хочу, я там не срав, бля. Да, да. А хто там срав? Ну хто? Інструмент я ж там не цей, не кидав. Я і так там побував. Короче, що, акумулятори ці старі. Це що за акумулятори? Це откуда вони? Ну, не знаю, зараз відкриємо, якщо топ гір, це моє з комбайна, а якщо ні, значить. Угу. Короче, там ж проблемки у нас з акумуляторами, сюди вони слабенькі. Ну, вже вони своє просто. Ну, ємкость маленька вже, да. Короче кажучи. Вольта держуться. І вона ж, ну, тут, виходить, не так, як комбайн, що джири завелась. Вона її трошки треба покрутити, і от вони... Ну, покрутити. І оце ж наша їзда ще, знаєш, завів, заглушив, завів, заглушив. А комбайн завів, і все, і вперед. Ну, короче, хімія буде. Значить, сюди ми поставимо... А де акумулятори? Ну, там, так. Сюди ми на Реношку кинемо нові. Це купляли, вони ж однакові 190, ну це і цей теж новий, він просто в пилючці раніше купився, бо один раніше нахитнувся, і потім нахитнувся і другий, повезли, поміняли і купили ще один. Ну, модель, марку не дивіться, купляємо таке, грубо кажучи, саме дешеве, особливо в бренди, не вірю, справа кожного, нікому нічого не нав'язую. Давай вже, 8 хвилин, а ще нема ніфіга відео. Ну, у нас же ж так сюди, день до вечора. Ні, 100 раз вийшли, 100 раз зайшли, чи як то? Це теж так само. Так. Я тільки, нахер я ту клєму чистив, блін. Як нахер ти її чистив, прикалуєшся? Ну, так ти потім би почистив. Так, звісно, ще всю на цю буду почистити. Що, теж сопливе? Ну, така, знизу замінювати. Ну, короче, до слова, Юра ж поміняв там перемикачі, не наче як все працює, ну, принаймні, там комп'ютер адекватно працює, все, ну, будемо сподіватися, а далі вже в роботі побачимо, як воно йшло. Ну, замок запалення теж працює, але що там було, на нових перемикачах, на... Этих, на противотуманках. Другого положення. Ну, получается... да, на старому перемикачу було вимкнено передок і вимкнено перед і зад. А тут тільки типа передок. Ні, типа зад. Ну, просто зад? Так підсоєнно, поняв? Ну, я просто включав, тільки зад загорався. А, отак. Да. І надо, получається, було, я знайшов проводок, який відповідає за перед. І зробив, щоб воно ще перед в одно, ну, одночасно включав. Короче, міняйся. Потім, як буде що цікаве, скажеш, я включуся. Ну що ти там? Що тут наліпив? Маслом залили, салідолом замазюкали, щось ото так ото, знаєш? Ну, нічого не скрутить, значить все правильно стояло. А, ну. А ця херня журчала чи ні? Так ні, у нас може, якщо це нормально зараз замок, все, вона може так само при заключенні, ну, як ключок без зажигання. А, все. Пробуй, завести її. А мені треба, знаєш? Залазь, пробуй, завести. Та щас. О! Проснувся. Ну, добре, це вже добре. Що, будемо пробувати позоритися? Давай. Ну, так, ну, просто джіркни, ну, так, чуть-чуть, поняв? Зачем? Да чтоб, если клемма это сейчас выгорит до... А, контакт? Да. Обалденно ты пробуешь. Я тебе сказал, вот так чир... Ну я ж чую, оно ж не, ск... этот, не шкварчит. Ну пока ты тут чуешь, она уже до этого сгорелась. Ну завелась нормально. Сколько вольт? 32 литра. Які литры? На 100 кілометрів. А ми ж там, як батько називав, 40 з чим-то. Та я бачу, та він і 100. Ну 28,2, 28,4. Ну, зарядка є. Ну, хай трохи поробує. Та трошки ж хай потрапить. Хай накачає потім. Ну нормально, закривай. Ось, до речі. За ручку, ось круїз, виходить, отак вмикається, а в дорогі швидкість оце плюс, а оце мінус. І це, виходить, в дорогі, воно тоді отут, в нижньому лівому куті, от з цього боку, воно запалюється, ну, написано там круїз, і вперед із піснею. Ну, ручки такі, якщо чесно, не дуже. Таке воно щось болтається, ну, працює, якби.
І то слава Богу, а там вже подивимося. Може ж попрацюють хоч трошки. Малий труснувся так перший раз, як я посигнали. Всім привіт. Що ми будемо робити, Муся? Ну, комбайн будемо виганяти. Комбайн виганяти? А чого його виганяти? Ну, скоро будемо пшеницю косити. Пшеницю і ячмінь. І ячмінь. І ячмінь. Угу. Ось отут там перерали. Ні, ну колеса треба поубирати. Це ж чиї це колеса? Реношки. Реношки? Ой Боже, диви, яке грамотне, господи. Це ж ми купляли. Ну, на запас. Так. Так. А ну що? Відбочка. Ні, це на прицеп. На прицеп? На тракторний. На тракторний прицеп. Он, і пошли глянувся. Щас, давай я зніму. Давай я зніму. Що ти хочеш? Що там? Показуєш. Пауки? Як ти їх називаєш? Челіками. Челіками? Ось один, ось два. Розхламляємо комбайн знову, бо коли він тут стоїть, потрошку. Байн? Байн. Байн? Байн. Що це таке? Бодя, що це таке? Байн? Що це? Що це? Мані? Байн. Байн, каже? Байн. А мені мані. Майн, чи майн, чи байн? Бані, бані. Ну щось таке, ну я розумію. Розгрібаємо це все діло. Брудненький. Але сподіваємося, що все з ним буде в нормі. Значить, як бай... О, а що таке? Ми ще працювали добре, так? Ні, ми ще то таке, а ну щас, що це? Це ж тут не робить. Не роб... Тут не робить, там не робить. І тут, і там. Чекай, чекай, відходь, відходь. Надо все-таки надо купити. Ну, не роб... Амарті... це ж навернувся і тут. Ну, а який не робить? Підожди, отут, що це таке? Ааа, це нормально, все. Це ну, з гідростатики, а то, що мокріло, там, де що капало, все, це все нормально. Це робоча обстановка. Диви, блянь, тоді ж як шланга це лопнуло, диви. Це все, це гамно. Ну, тікай, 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 відходь. Обдувати, обдувати, і воно жир забере. Поляка забере жир. Капець. Що, то антикор. Ні, ну ми ж вообще ж вже розслабились, вже ж не мився, ніхто. Ну а що, Кьорхера ж не було, там малий, то єлі дихав. А це ж тепер... Кукуруза? Так. Та воно все тут лежить. Воно сухенько. Зараз ми... А ну. Так. Господи, яке воно тут все страшне. Так, а що солярка? Ну, почти 60. Ну, там ви... Ні, виїхати тоді. Ага. О! Эти рівні лежать. А то, що тоді згорів, помниш, на привод жатки, чи на що ми там міняли тоді? Ну який у нас тоді? Привод жатки? А, ну, ну, у Вовки ж як косилиш. Ну тройний ти. Так, да, так, ну привод жатки, так він і лежить. І тут все. А що у нас? А, молота, этот, рімень молотарки у нас не надітий просто. Надо буде, як будеш виїжджати, і кондішн попробувати. Включи. Ну, робить чи не робить, що він там. Так, що там? Масло, гідравліки, вроді, є. Ну, бачу. Ех ти. А? Ні, ще. Та ще, а що тобі, давай, що там? Не видно? Ну, а що я побачу? А ну. Масло чисте. Офігенно, можна назад в бутилку заливай. Ну, уровня немає, ну. Нормально. Добре.
Опа. Той. Ну, этот, концентрат. Нема ничего. Ну, есть это, в трубочке там стоит, понял. Ну, выехать хватит, а там разберемся. А що? Ну, батька добавить. Так, а що, не можна? Другий якийсь. Що? Нам хочеться, щоб був розовий. Ну, а що, клеєм, що ти кажеш? Ну, підійдіть, глянь, що там, те в світ. Ну, яди! То не яди, то селітр. Гайки, гарбами. Та не хоч, воно грязне, блядь. Що там? Вольмінь? Та нічого, нормально. Ну, виїхати точно виїдемо. Нема. Як? Ну і робить, ну їм гамно тут по томусі чистить треба буде, як завжди. Просто пропустиш, ніхто їх знімати не буде. Ні, ну... Ні. Ну ось його... Ні, ну в принципі гамна тут так нема. Це таблетка фосфіт, воно, да? Як воно вважається там? Ну що, трави, мишей... Гуциди, чи якось? Ні, не гуциди, якось. Ой, бля, диви, тут ще й ціпочок стоїть. Ну і що? Нічого, роботи до хіра. Тому що вона не спать неділями, непонятно десь. Ага. Ну а я ж тобі кажу, а ти, блін, все виділиш. Куди ти хочеш піти? Що, ставимо і запускаємо? Ну а що я думаю? Так що, лізти качати? Так, ну качнімо, і ти там побудеш, щоб масло ніде не поломати. Та ну рот закрий свій, масло, блін. Яке шланга, блін? Яка? Єсть вона, все там нормально. Розказує, слышиш? Масло так. А де тут він качається, бля? Натоплено. Щось. Щось як пі... ну, як нема, вроді. Ну, таке щось. Да? Та ну, щас, п'яжи. Задолбал. А що з ним, блядь, случилось? А ну, подергай трошки, типа, хоть. А ну, назад. Вперед. Назад. Ну, все, щось ходить. Ну, що, на этот, гидростатика на ноль. Ну, а, попробуй это, подожди, не, давай ще тоді, коль уже така... Пішла гідростатику попробуй, туди-сюди. Ходе? Ну все, давай на ноль тоді. Заводь. Давление есть там? Ну да, есть, главное, что-то такое. Ну, давай, так куда ты бежишь? Там же ж показывай, нема камеры ж не включен. Ну!
Да все ж, да! Да давай, давай, давай! Ось ж до цієї балки! Ну, ось ж, виворачивай, хай, виворачивай! О, давай, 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 давай! Давай, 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 воно все тут, все проходить, давай ще! Хорош, тепер вперед! Вісімки такі треба покрутити трошки. О, надимів, блин. Надимів, кажу. Не хватає запаха подсолнечного, пирожочка. Пошли, що, треба ж цей, чи поторохти, там, ну, МТЗ, щоб ж підцепити косилку і вбрати. Поторохти, що, хай виїжджає. Не холодить? Він ж тоді виділувався ще. Ну, може, зараз при магазинах, це з магнітка може виділувати. Ну, магнітка, тоді муфта виділувала ще. Так, ми що їх зробили? Ось я, стоять. Держись крепко. Час. План максимум все-таки на сьогодні виконали. Відкинуть наклонку. Ну, ми там користуємося ручною талічкою. Потім, щоб не заводити комбайн, не од'їжджати від наклонки. Отім тельфером. Ну, в принципі, я думаю, що навіть не маючи цього всього. Ну, по-любому, якісь там інструменти у людей є. І вручну, коротше кажучи, ти цього не зробиш. Ну, наклонку ми що, відкидали раніше не так часто, а після того, як заморочилися з зашивою барабана, то в минулому році отож гралися, встановлювали, і в цьому році вже треба їх зняти. Заставив я тут на одному болту, брали ми комплект переобладнання зашиви для Дона і перероблювали самі. Вже під Славутича. Коротше, по ширині воно ж нормально, по отворах для болтів теж, по-моєму, все нормально. Просто дещо ставили навпаки, дещо підрізали, але скосили ми скільки це собі? Гектар 50-60 кукурудзи. Полтинник точно. І, в принципі, навіть і фарба не стерлася, що все нормально, якби з цим всім ділом. Тому працювати, якби буде, по-любому. Тим паче вже відпрацювали. Ну, а зараз подивимося, що там. Дивіться, вона ще не хоче вилазити. Що там повернути всередині? Диви! Щоб ти так держався, як надо, не представиш? Ну, да, щось. Це, наверное, а, там пиляка, наверное, то при этом. Так сильно. Ні, ну дуже випадати, тоді вони вставлялися так. Клац, клац і все. О, о, о. Та воно, ця, кукурудза. Мучка, мучка. Ух ти! Давай. Ну, в барабані дійсно пиляка собирається. Диви, покажи, там воно засвіти то діло. А ну, вона... А, вона по всій... Ну, вона вирівнялась і все, та вона все одно. Ну, це, може, як то крутилась тоді, вона по колу ось, так? Так. Ну, пилюки набило, так. Да. Ну, волосні немає, ну, в принципі, ці
Ну, полтинник точно ми скосили повністю, нормально, нічого, бієння, ніяких звуків там зайвих, нічого не було. Ну, барабанда повністю в пилях. І ось все поналипало. Зараз витягнеш, воно витрусться, остальне то поскрябало, а то воно розбереться. Ну, ясно. Ну, коротше, ось все, дивися, ми сюди. Що ми тут переробляли? Ну, в принципі, морочить голову не буду вам. Купляєте комплект на Дона, і ви побачите, що вам треба буде переробити. Робиться один шаблон, і по ньому погнали. Підрізається, в Дона, виходить, трошки більше там відстань, між бічова оця в барабані. То їх треба буде вкорочувати, там переробляти оці склони, упори трошки переробляти, щоб вони упиралися. Ну, морочить голову не буде, що там дехто спилював, тим паче оригінального зашиву оригінальний на руках немає, то я так і не скажу. Ну, як бачите, все вирізано більше, можна сказати, майже половина вирізана. Бо взагалі, то тут же щось отакі ще язички оці вставні. Ну, ці спеціальні зацепи. Зацепи, заводські. Отут же ж вони були, отакої відстані. А ми тут що? Оце одрізано, ось воно впиралося, тут вирізали, там вирізали, пластину навпаки. Ну, працює. Так що, кому треба наслаути, зашиву шукайте, можна оригінально не шукати, тому що хіри знайдеш. І навіть якщо знайдеш пів комбайна, буде коштувати. Лучше купити доновський комплект і переробити. Тим паче переробляється це один раз. Все. Далі поставили, зараз зібрали, шинку назад прикрутили, в ангар кинули, хай валяється, хай чекає. Далі, кому буде цікаво, пишіть в коментарях, знімемо окремий відос, як відкалібрувати молотильний барабан і підбарабання. Ну, точніше, підбарабання під молотильний барабан. Тому що я бачу, що питання відкрите, і багато людей не знають, як це зробити в плані чого. Щоб у вас налаштування вхідного і вихідного, ну, відстані зазорчику сходилося з оцим ось. Ну, от з лінійкою, коротше, на Славутичі вона ж воно стоїть, а так і на Ніві, і на Доні, я не знаю, повинна ж бути. Щоб сходились покази, щоб ви бачили, щоб не лізти отак от зі щупом, отут лічки відкривають, откручують і дивитися, що там у вас по факту, як вони, які у вас зазорчики. Ми це вже давно перевірили, до речі, якраз у себе подивимося, чи щось збилось, чи так воно залишилось. Ну, коротше, це все буде окремим, якомога коротеньким і цікавим відосом. На цьому все, вже темніє, навіть і на дощик щось збирається. Ну, це вже доживемо, побачимо, що буде.